Асоціація Україна-ЄС. Що далі? В Івано-Франківську відбувся круглий стіл, на якому обговорили зміни в державі після впровадження угоди про асоціацію. Також аналітики розповіли про перспективи, які очікують на Україну. Тему продовжить Ольга Нестерук. Вероніка Мовчан займається аналізом впливу угоди про асоціацію з Європейським Союзом у сфері торгівлі. Жінка провела соціальне опитування серед підприємців, експортерів та імпортерів. За його результатами, про позитивний вплив угоди висловилися близько третини бізнесменів, а 6% сприйняли її негативно. Наразі досі більшість, 60%, кажуть, що вони не відчули непоганої, не гарного впливу угоди. Але якщо ми їх питаємо про майбутнє, тобто як угода вплине протягом наступних 5 років, песимізм зменшується, невизначеність зменшується. Понад 50% підприємств, 52% підприємств кажуть, що вони очікують, що угода позитивно вплине на їх підприємство. Один з європейських стандартів у сфері безпечності харчових продуктів запрацював в Україні з початку квітня. За новими нормами тепер компетентні особи перевірятимуть всі промислові підприємства. Коли навіть кожна бабуся стає оператором ринку, і для того, щоб торгувати на ринку, вона має бути зареєстрована. Якщо вона не буде зареєстрована, вона не зможе здійснювати цю торгівлю. Це європейський стандарт, оскільки в центрі є безпека життя людини. Про позитивний вплив угоди з асоціацією говорять і обласні чиновники. Прикарпаття експортує свою продукцію до Румунії, Польщі, Німеччини, Чехії, Словаччини та Італії. За минулий рік, за 2017, на 23% зросло експорт між країнами, між нашою областю і країнами Євросоюзу. І в загальному от балансі обласному він складає 62%. Тобто пройшла повністю переорієнтація. Це дуже серйозно. На думку аналітиків, якщо Україна хоче конкурувати на ринку, то має дотримуватися угоди і керуватися європейськими стандартами, адже вони є найкращими у світі.